До Нового року тиждень. Хмельничанки в активному пошуці новорічного вбрання. Ні, я кажу, я ще не знаю. А ті, хто визначився, перевагу віддали сукні. Жінка повинна бути в сукні. Розове і з чорним шифоном зверху. Однак є й такі панянки, які за брюки. Я в сукні не буду. Брючний костюм, чисто спортивний стиль. Блузочку. Тим часом дизайнери кажуть, що модні тенденції диктує господиня 2019 року жовта свиня. Панянка далека від модельних параметрів, проте має витончену натуру і вибагливий смак. Тож для тих, хто зустрічатиме Новий рік у спортивному костюмі, навряд чи далі пощастить. Не модельна зовнішність, але вона дуже виваглива. Естетка. Естетка ще та. Тому у спортивному костюмі не потрібно. Нам потрібно зустріти гарний Новий рік, красиво, щоб він таким був. Олена Воляник, співвласниця власного бренду одягу, дизайнер і авторка колекцій, стала нашим провідником у світ трендів, брендів, луків та аутфітів. Фешн-експертка каже, для того, аби стати королевою новорічної ночі, варто дослухатися до модного гороскопу. Отож, якщо ви представниця вогняної стихії, ваші кольори червоні і золотаві, силуети розслаблені, тканини комфортні. Ось ця сукня червона з позолотою прекрасно підійде для новорічної ночі, для вогняних знаків зодіака. Крім того, взагалі, якщо в речах є декілька трендів, то вони тоді більш універсальні і довше служать. Тобто це гарна інвестиція в гардероб. Класична маленька чорна сукня підійде для раків, скорпіонів та риб. Дизайнерка радить сміливо додавати образ блиску. У ролі моделі – журналіст. Мастхев цього сезону – це люрекс. Люрексова ниточка, яка додавлена до тіла. Приємна тканинка? Так. Тобто вона ось тут, да, є така… як ялиночка. Як ялиночка, але маска. З внутрішньої сторони вона до тіла приємна. Тобто там приємно, а зовні це дійсно дуже нарядно, це блискуче, можна так сказати. Для ніжних повітряних знаків – м'які пастельні природні відтінки плюс затишні тканини і сміливий силует. Це кава з молоком, беж, екрю. Тут ми обрали плече відкрите. Да? Це дуже, для сміливих. Дуже цікавий тренд. Так, надзвичайно гарно виглядає. Я вам скажу, що ми робили невеличке дослідження і запускали рекламну кампанію, і неймовірна кількість чоловіків реагували на цю сукню. А якщо ви не зовсім модельних параметрів або при надії, для вас блиск і мережево, і вільний силует. А ще сукня для тих, хто хоче кружляти біля ялинки, тому що в цій сукні дійсно її одягаєш і відчуваєш себе щасливою, хочеться кружляти, і незважаючи на вік, на взуття зручне чи незручне, на настрій. Тим часом фешн-науковці, випускники кафедри технологій і дизайну Хмельницького національного університету кажуть, головні тренди новорічної ночі – металевий блиск, етномотиви та екологічні тканини. Своє бачення виклали у дипломних роботах. Магістранти зазначають, окрім основних світових тенденцій, на образ української жінки суттєво вплинула війна. Нині вона не лише мати, а й воїн. Щодо тканин, я використовувала атлас світло-сірого кольору, також трикотажний матеріал сітку, яка схожа до металевої кольчуги. А для об'ємних каркасних аксесуарів була використана тканина трикотажна, лайкра її ще називають, з таким глянцевим напиленням. Модні науковці кажуть, що окрім металу, у 2019 році варто придивитися до напівпрозорих тканин і квіткового силуету. Зрештою, жіночність завжди у моді. Надзвичайно популярним у наступному сезоні буде квіткова тема, а саме одяг, сукні у формі квітки, які нагадують квітку. За своєю формою, за кольором, за деталями. Ці моделі ніжних вишуканих квіткових кольорів з легкими воланами, рюшами, які вільно спадають, з об'ємними багатошаровими спідницями, які нагадують пелюстки чи бутони квітів. Та головна тенденція будь-якого нового року – це святкування у колі рідних і близьких людей. А щодо одягу, то який би образ ви не обрали, завжди майте почуття міри. І пам'ятайте, ялинка має бути одна. І краще, якщо це не ви. Юлія Астафурова, Тетяна Москальчук, Ігор Павлюк, Роман Судаков. Підсумки тижня.